На брифінгу голова Центрвиборчкому Тетяна Сліпачук пояснює, за якими принципами мають бути проведені теледебати між кандидатами 19 квітня о 20 годині. Це проведена їх незаангажованою кампанією. Ми маємо суспільного мовника, який відповідає за їх проведену і організаційну структуру. Вони мають бути вседоступними. Це означає, що всі телерадіокампанії мають мати доступ до сигналу, за яким проводяться ці теледебати в студії. Далі, вони мають мати чітку структуру. Це означає таймінг, вступне слово, заключне слово, таймінг на питання та відповідь. Свою позицію щодо теледебатів висловив і голова правління Національної суспільної телекомпанії Зора Паласанія. Тверджу позицію суспільного мовника України, готові по всіх 4 пунктах, які зараз були перераховані тут, і готові до будь-яких викликів. Ці дебати оплачуються з держбюджету. Коштуватимуть вони майже 6 мільйонів гривень, повідомив голова правління Суспільного Зора Паласанія. За його словами, якщо жоден із кандидатів не прийде на теледебати, ефір все одно відбудеться. У нас буде напоготові будь-що нейтрального характеру. Ну, наприклад, там маленькі звірятка згортають своїми ручками що-небудь. А в той час буде бігучий рядок, в якому буде, знов-таки, згідно з цією постановою, прямо такі слова: перепрошуємо, кандидат такий-то не з'явився на дебати. Водночас голова ЦВК Тетяна Сліпачук сказала, кандидати можуть зустрітися і в НСК Олімпійській, тоді це буде передвиборна агітація, за яку доведеться платити з виборчих фондів. Коли кандидати домовляються між собою по проведення, то що ми з вами говоримо, за рахунок виборчих фондів, якоїсь суспільної акції, я не знаю, що воно буде, дебати, ток-шоу, це різні формати відповідно до того, як вони домовляться. Вони організують все. У законі не передбачено покарання для кандидатів у президенти, які не приходять на теледебати в студію Суспільного.